Моя родина вже вдруге вимушені переселенці. У 2014 році ми виїхали з Луганської області до міста Харкова. У 2022 році прийшлося тікати звідти. До війни я працювала бухгалтером. В мене є донька, їй 11 років, її звати Настя. З державних пільг ми отримуємо тільки ВПО. Гуманітарну допомогу у вигляді харчових продуктів ми отримували один раз від Червоного Хреста. Зараз ми проживаємо в Чернівецькій області, селище Клишківці. Житло нам надали безкоштовно, але ми сплачуємо за комунальні послуги. Найбільша допомога потрібна на продукти харчування, засоби гігієни, ліки та на оплату комунальних послуг. В той день, коли прийшла війна, ми прокинулися від гучних вибухів та свисту ракет. Наше життя дуже змінилося. По-перше, ми вже більше року не були вдома. По-друге, дуже важко було дитині адаптуватися. Найстрашніше було, коли над головою пролітали ворожі літаки, і ми бігли до підвалу, в якому, до речі, пробули 6 днів і 6 ночей.